прийняли участь в проєкті, і я сподіваюся, сесія міської ради підтримає цей проєкт. Він розрахований на 3 роки, його вартість складає близько 1,5 мільйона євро. І цим проєктом це не кредит, це більша частина цих коштів, майже 80% це грантові кошти, тобто які не треба повертати. Тривалість проєкту 27 місяців. Цим проєктом передбачена заміна 4155 натрієвих ламп на світлодіодні та заміну 146 кілометрів проводів лінії зовнішнього освітлення. Крім того, підсвічення дитячих майданчиків, закупівля транспорту для комунального підприємства «Міськсвітло».